Залізниця завжди була одним з найнадійніших видів транспорту з відносно невисокими цінами на проїзд. В нинішніх умовах її значення зростає, адже багато людей сьогодні змушені змінювати місце проживання. Але з вокзалу Красноармійськ сьогодні можна дістатися лише в двох напрямках. К сожалению, у нас сейчас нет поездов дальнего сообщения, только пригородное сообщение на Очеретино и на Чаплино. 4 раза в сутки на Очеретино, 4 раза в сутки на Чаплино. Кассы работают, продаем мы билеты на все направления, и Киев, и Львов, и Одесса. Только для пассажиров подбирается маршрут с Константиновки, из Днепропетровска. В общем, пассажиров мы отправляем в любом случае. При міському ж залізничному сполученні пасажиропотік залишається стабільним. Цими електричками часто користуються пенсіонери і студенти. Колектив вокзалу нині нараховує 30 співробітників. Це білетні касири, працівники довідкового бюро, чергові по вокзалу та прибиральники. На железній дорозі працюю 3 роки білетним касиром. На роботі мені подобається спілкування з пасажирами. Пасажиропоток, значить, в початку, навіть ще в грудні, в лютому у нас був великий пасажиропоток. Було дуже багато поїздів, але зараз в зв'язку з такою обстановкою у нас, значить, людей дуже менше стало. Я працюю тут 2 місяці. Мені дуже подобається убирати, дуже багато мусора. В штатному режимі працює станція Красноармійськ, хоча інтенсивність перевезень тут також знизилася. Перевозимо всі ті ж грузи, що перевозили. В основному це кам'яний уголь, інші господарські грузи. Ну, звісно, об'єми немного впали по сравнению з тим, що було в прошлом году. Все це зв'язано зі складною ситуацією, яка на даний момент відбувається в нашому регіоні. Штат станції нараховує 350 осіб. Це люди різних професій. Одні працюють по змінам – маневрові диспетчери, чергові по станції, сигнальники, чергові по парку. Щоденно трудяться в основному інженерно-технічні працівники. Петро Башко – представник династії залізничників і перш ніж стати головним інженером, спробував себе на інших посадах, а тому добре розуміється на роботі залізниці. Закінчив Дніпропетровський університет. В 2005 году пришел на станцию Красноармейск работать дежурным по станции. После этого был начальником технического отдела, ну и уже 5 лет работаю главным инженером. Маневровий диспетчер Сергій Петрікеєв працює на Красноармійській залізниці з 1983 року. Обіймав різні посади і сьогодні є одним з найдосвідченіших працівників. Хотів піти на помічника машиніста в Артемовськ. Ну так як Артемовськ не готовив, прийшлось здати екзамени на дежурного по станції, маневрового диспетчера. Просто случайно. Робота з людьми в зміні, будемо говорити, около 50 чоловік. Це якщо вважати і вагонників, машиністів, плюс двіженці, составителі, регулювальники. В общем, где-то чоловік 50 виходить. І на вокзалі, і на станції Красноармійськ головними досягненнями в цей непростий для країни час називають те, що вдається зберегти штат працівників і своєчасно виплачувати заробітну плату.